Тримісячна Кіра тількино навчилася сміятися. Більшість свого короткого життя дівчинка прожила у час війни. Родина сподівалася, що в рідній Одесі вони у безпеці, та виявилося, це не так. Минулої суботи в їхній будинок влучила ворожа ракета. Кіра, її матір Валерія та бабуся Людмила загинули. Юрій, батько дівчинки, дивом вижив, бо в цей час якраз вийшов за покупками вдалося розшукати чоловіка у натовпі поблизу зруйнованого будинку. Я сьогодні прийшов забрати. Ну я сьогодні прийшов забрати речі, які належали моїй дружині. Можливо, знайти речі, які були важливі для неї. Може, якісь свої речі забрати, тому що вчора нам не вдалося нічого. Валерія та Юрій були разом 9 років. Фотогалерея його телефону заповнена спільними знімками та відео з донечкою. не представляєте, ви навіть не уявляєте, якою матір'ю вона була. Це дійсно матір, подруга, дочка. Я не уявляю, що зможу знайти когось схожого на Валерію. Вона була ідеальною. Такі люди нам дають раз на все життя. Це Божий дар. З моменту удару минула всього доба, та Юрій каже, хоче виговоритися. Він сподівається, що щось таки зміниться. Просто він, він вчора просто весь світ просто рухнув перед очима. Його вбила російська ракета, і на жаль, моя сім'я не єдина така, це горе для всієї України і всієї цивілізації. Одна із небагатьох уцілілих речей, яку Юрію вдалося забрати із квартири, пачка підгузків. Він дає її нам на прощання, просить віддати на благодійність, бо йому вони більше не потрібні.